Пам'ятаєш, брате, тебе в автобусі водій соромив, коли ти УБД йому давав? Ти мовчки вийшов і пішов, а потім відео гуляло в інтернеті, де йому пацани все пояснили. До речі, то були азовці. Ще пам'ятаєш літо в Волновасі? Твою малу чіпляли п'яні біля дому. Ти на ротації, вона ж в Дніпрі. До неї п'яний ліз, не давав проходу. За неї заступився хлопець із Азову. Ти хотів до них піти, чогось навчитись, але боявся стукати їм у двері. Вони здавалися тобі чужими, насправді зовсім не чужі. Вони завжди приходили на допомогу. То, може, час вже і до них прийти? У них завжди була своя родина, та це не значить, що вони чужі. Ти знаєш сам, що їх там хтось покинув. Покинув хтось, але не ти. Вони так само захищають Україну, та саме зараз треба їм допомогти. Прийди на поміч Україні, братам своїм підтримку доведи.